Минулої середи, от про яку кровну помсту йдеться. Минулої середи глава Чечні Рамзан Кадиров пригрозив кровною помстою олігарху Керімову і ще двом депутатам Держдуми Російської Федерації через стрілянину біля офісу приміщення Wildberries у центрі Москви 18 вересня. На нараді з командирами і начальниками силового блоку Чечні Кадиров заявив, що Керімов зі своїми людьми його замовили і офіційно оголосить їм кровну помсту, якщо вони не доведуть протилежне. Нагадаю, що у центрі Москви 18 вересня біля офісу одного з найбільших, напевно, російських маркетплейсів Wildberries сталася стрілянина, пов'язана із бізнес-суперечкою співвласників чоловіка і дружини Владислава і Тетяни Бакальчуків. Тоді чоловік засновниці маркетплейса приїхав в офіс, за його словами, на ділову зустріч. Бакальчука супроводжувала охорона. У компанії заявили, що Владислав Бакальчук спробував незаконно проникнути в офіс, а стрілянину відкрили його супутники. Сам Бакальчук стверджує, що навпаки. Наслідок стрілянини, що важливо, наслідок стрілянини загинули двоє охоронців інгушів, які от мали насправді дуже велику повагу серед інгушів. В Інгушетії, яких просто там чуть мало не змітингом ховали, коли привезли їхні тіла. І так само там от серед інгушів мова йде про те, що не можна пробачати таку річ, як розстріл їхніх.